22. Юрій, сьогодні що? 22. Мене попросили сказати на камеру, дивись сьогодні, о котрій? 22. О, 22, друзі. Яка програма? Та не дурак, розкажи там про... Поп-конвеєр на каналі. Скажи, сьогодні, о 22. Без моїх. Без твоїх, так? Да? Друзі, дивіться сьогодні на каналі М1. Неймовірне вечірнє розважально-інформаційне, інтимно-спортивне шоу «Поп-конвеєр». «Поп-конвеєр». Скоро Пасха. Сьогодні 22-й на М1.